дивіться у випуску. Отруїтися смаколиками біля дороги на ювілейному процвітає стихійна торгівля. Овочі, фрукти та городина. Те, що вони торгують біля будівельного майданчика, звідки летить бруд та пил, людей зовсім не бентежить. Таємниця за парканом. Покровський район заполонив трупний сморід. Саме за цим парканом перероблюють трупи тварин на корм для собак. Принаймні так вважають місцеві мешканці. Журналісти – не мішень. До річниці фатального пострілу криворізькі журналісти провели акцію на підтримку В'ячеслава Волка. Воєнна прокуратура немного необ'єктивно розглядає і розслідує дане преступлення. Всячески намагається створити определенний ряд процесуальних проблем нам, як потерпевшій стороні. Подробиці цих та інших новин просто зараз. Я вітаю усіх. Інформаційна картина дня очима журналістів першого міського до вашої уваги. У студії працює Наталя Болдинська. Сушіть сухарі. В Україні стрімко зменшується виробництво хліба. Щороку показники падають на 5-10%. Фахівці запевняють, все через те, що на статистику впливає тіньовий сектор, і в країні значно скорочується чисельність населення. Окрім хліба, відчутно знизились показники виготовлення кондитерки. А от кількість сухарів, навпаки, зростає. Аналітики пояснюють це тим, що цей сегмент охоплює широку групу споживачів. Він включає у себе як снеки, так і здобні вироби. Перші – вдала закуска до пива та слабоалкогольних напоїв, а друга – популярний десерт. Зазначу, за розрахунками експертів, на середню заробітну плату пересічний українець купує все менше хліба. Якщо торік показники складали 560 кілограмів, то у 2018-му вже на 5 кілограмів менше. Найбрудніші річки країни – онлайн. Відтепер містяни можуть дізнатися, хто і як забруднює Саксагань та Інгулець. На основі відкритих даних про якість поверхневих вод Держагентство водних ресурсів запустило інтерактивну мапу «Чиста вода». Окис, хімічні та біохімічні показники, кількість сульфат іонів у Криворізькій річці Інгулець просто зашкалюють. Про Саксагань годі казати. Відзначу, там неодноразово знаходили кишкову паличку та сальмонеллу. Новий інструмент був створений на основі даних понад 400 пунктів контролю якості води в Україні, 16 параметрів забрудненості та хронологічного зрізу в 5 років. Нагадаю, нещодавно Мінекології презентувало перший екологічний бот – Safe EcoBot. Додаток дозволяє дізнатися про забруднення конкретних підприємств будь-якої області онлайн. Овочі та фрукти з присмаком пилу. Біля дороги, де ремонтують на ювілейному, процвітає стихійна торгівля. На наполегливі прохання правоохоронців та районної влади перейти на облаштований майданчик сусіднього ринку люди не реагують. На це в них купа непереконливих причин та відмовок. У рейд із правоохоронцями відправився і наш Олександр Фіфілатів. Проспект 200-річчя Кривого Рогу. З одного боку знаходиться стаціонарний ювілейний ринок, а з іншого боку – стихійний ринок. Тут торгують переважно містяни літнього віку – овочі, фрукти та городина. Те, що вони торгують біля будівельного майданчика, звідки летить бруд та пил, людей зовсім не бентежить. Продукти харчування невідомого походження та всілякий крам. Цим наповнений стихійний ринок, на якому торгують без жодних документів та висновків лабораторних досліджень. Тож купівля товарів тут нагадує лотерею. І пощастити може далеко не кожному. Сьогоднішнього дня всюди до торгівлі, в цих містах. Чому? Ні, ви ж позвонили мені і сказали, я хочу бути героєм Ютуба. Продавці не бачать нічого поганого в тому, що їх імпровізовані ядки знаходяться біля краю проїжджої частини, яку активно ремонтують всього-навсього в декількох метрах від них. Доброго дня. Скажіть, а це ваша малина? Так. А чого торгуєте тут, а не на ринку? А це не ринок. А для нас оце тут ринок. Це ж машини їздять, пил, бруд. Та воно ж
скрізь беруть, тільки не те. Те, що правоохоронці намагаються припинити стихійну торгівлю, деяким перехожим не до вподоби. Словесні перепалці підтримують торговців на краю асфальту. Що ви бабушок ганяєте? Ганяйте там на ринку і там, де водкою торгують на 100 грам. Ганяєте? Все ганяє. Та бабушок, що вона виростила, ви її ганяєте. Та вони їм платять, то вони їх не ганяють. Вони, звісно, платять, а як же? А старуха на куток хліба прийшла заробити, і ви її виганяєте з базару. Можна вам вопрос, жінка? Я спішу просто. Багатьох взагалі не хвилює той факт, що люди торгують прямо з землі. Кажуть однаково, все необхідне купують тут або на ринку. А ви тут придбали малину? Ні, на той стороні, на базарі. А там вона краще, смачніша, безпечніша? Красивая. А тут на рядах нічого не покупаєте в людей? Іноді покупаю. Зелень. Ні, а зелень що? А от за ягоди, фрукти не боїтеся? Ну ні, поки. Нормально. Лілія на цій стихійці продає фрукти та овочі з власних дач та городів. Каже, люди тут в більшості торгують власним крамом. Перекупників – лічені одиниці. Старенькі виходять на ринок через зубожіння та необхідність заробити додаткову копійчину. Я продаю те, що у мене проростає. Наприклад, там укропи, абрикоси, малинку, своє. Не можу продавати на ринку, тому що там велика оренда, дуже велика оренда. А тут люди знають, що воно своє, рідне, знають, що воно видно, воно. Я не роблю не націнку, я даю куштувати. У нас тут бабуля, її бабваля зовуть. Вона збирала укроп півдня. І вона оце раком стояла, оця маленька. Вона маленька, старенька, перев'язала його, прийшла, по 3 рублі віддавала. Це дуже дешево. Каже, беріть 3, щоб мені на хліб було. І впала в обморок від сонячного того самого. Незважаючи на наполегливі прохання правоохоронця, ніхто зі стихійників так і не погодився перейти на ринок ювілейний. Відмовки різні. Одні кажуть, що там дорого, інші, що там нічого не продаси, та й покупці туди не заходять. Громадяни здійснюють торгівлю як продуктами харчування, так і промисловою групою товарів не встановлених місцях. Систематично нами проводяться заходи по ліквідації цих місць стихійної торгівлі. Якщо це є люди з крупним товаром, у нас, скажімо так, виходить їх убрати, перемістити на ринок і так далі. Але є така ще проблема, коли поодинокі люди, пенсіонери виносять свою городину. Правоохоронці запевняють, будуть робити все можливе, аби прибрати стихійну торгівлю з однієї з центральних транспортних артерій міста. Сподіваються, що люди все ж дослухаються до літери закону. Олександр Фефілатєв, Віктор Зубченко, Перший міський. Таємниця за парканом. Трупний сморід заполонив Покровський район. Про це повідомили місцеві мешканці. Епіцентром неприємного запаху називають територію між рудником Сухабалка та управлінням рятувальників. Містяни стверджують, там виробляють корм тваринного походження. Чи так це, з'ясовувала Олена Трунова. Саме за цим парканом перероблюють трупи тварин на корм для собак. Принаймні, так вважають місцеві мешканці. Адже знайти іншого пояснення, чому звідсіля поширюється трупний сморід, вони не можуть. І зайти перевірити, і побачити все на власні очі також немає можливості. Працівники сухої балки стверджують, тхнути до клятини почало ще місяць тому. Через це вони припустили, що тут переробляють туші тварин. Здесь вроде бы как организовали производство кормов, то ли для животных, то ли в этом плане. І, скоріше всього, що із відходів, я так розумію, костей, м'яса. Такої ж думки й місцеві мешканці. Стверджують, що на власні очі бачили, як вночі приїздила фура та вивантажувала невідому сировину. Там переробляли відходи, тому що і вночі приїжджали фури, ось бачите, навіть сліди є. І тут такий сморід стояв. Ну, те, що на наші тут будинки, то це одне діло. А навіть аж за 500 метрів туди, тут жах. Територія огороджена, наче секретний об'єкт. За одним парканом бачимо інший. Місцеві розповідають, власник підприємства стверджував, що тут ведуть звичайні зварювальні роботи. Лишається незрозумілим, для чого тоді стільки пластикових контейнерів. У сусідньому управлінні рятувальників кажуть, ймовірніше за все сморід доносився з каналізації. Її навіть довелось промити. Як запевняють містяни, на заводі працювало 2 чоловіки. Але поспілкуватись з ними вдалося лише продавчині з кіоску поряд. Вони нам приносять там які-то заморожені кубики. Говорю, що це за кубики, а вони...
То ли мясо, то ли не мясо. Оно похоже на мясо, но оно не мясо. Я говорю, что вы делаете? Что-то там обрабатывают кислотой. Они точно не говорят ничего. Чи дійсно за цим парканом міні-фабрика з виробництва специфічного корму, стане відомо після отримання результатів інспекції, яка нещодавно навідалась до них у гості. Через перевірку або з інших причин та підозріле виробництво призупинили. Тож наразі місцеві мешканці можуть дихати спокійно. Олена Трунова, Віталій Кваша, Перший міський. Складовище до металоприйомки 6 липня у Покровському районі співробітники місцевого відділення поліції затримали крадіїв варварів. В рамках операції «Метал» правоохоронці помітили двох чоловіків з металевими рейками. Останні намагалися наживитися за рахунок здачі їх до незаконного пункту прийому металу. Зловмисники своєї провини не заперечували та пояснили, що швелери відкопали з могилки на Бажанівському кладовищі. Як з'ясувалося, чоловіки раніше вже притягались до кримінальної відповідальності за вчинення подібних злочинів. Тепер крадіям загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі до 5 років, а власнику незаконної металоприйомки – штраф або 200 годин громадських робіт. Яким чином, де ви брали метал? На кладбище могилку розібрали і здавали сюди. Скільки могилок ви? Одну. Одну? Так, да, сьогодні одну могилку розібрали. З якою метою? Задля цілей яких потрібні були гроші і прибігати до таких варварських дій, як? На їду не вистачало. Ні, зараз поки без роботи, то денег зараз поки немає, то я так. Так. Раніше притягалися до кримінальної відповідальності? Ні. Ну, давно, ще 8 років назад там. Викрили драг-дилера. 6 липня у Довинцевському районі в рамках спецоперації «МАК-2018» правоохоронці затримали містянина, який може бути причетний до розповсюдження наркотиків. При собі чоловік мав 4 шприци із так званою ширкою. Окрім затриманого, у покинутій двоповерховій будівлі по вулиці Літки знаходилось чимало сумнівних громадян. Виявилося, 30-річний чоловік, раніше судимий за крадіжку, грабіж та зберігання заборонених речовин. Сам підозрюваний запевняє, що шприци знайшов у закладці і збирався використати для власного вживання. Та правоохоронці мають інформацію, що він розповсюджував наркотики на території Кривого Рогу. Наразі цю інформацію перевіряють та встановлюють шляхи збуту та ймовірних подільників. Та прийшов, взяв, знайшов закладку. Кого це? Прийшов сюди. Давно потребляєте наркотики? Ні, 9 місяців потребляю. Ну, я не сидів ще, не сидів. Условно було, ну? Не условно, а отработав ці часи. Впіймали горе-садівника. 5 липня під Кривим Рогом правоохоронці затримали чоловіка, який вирощував коноплю. Операція проходила у селі Інгулець Широківського району. Порушника затримали співробітники прокуратури та місцевого відділення поліції. У рецидивіста вилучили 112 кущів нарковмісної рослини. 40-річний затриманий пояснив, що марихуану вирощував начебто для власного вживання. З'ясувалося, раніше чоловік був неодноразово засуджений за аналогічні злочини. Конфісковані рослини направили на експертизу. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Якщо його провину доведуть, зловмиснику загрожуватиме до 7 років позбавлення волі. Виїздом на місце події було виявлено та вилучено 112 кущів конопель. Також було встановлено, що правопорушником є місцевий житель 78-го року народження. Громадянин був неодноразово засуджений раніше за вчинення злочинів в сфері обігу наркотичних засобів. Наразі проводиться досудове розслідування, призначені відповідні експертизи. Також вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу. Правопорушнику загрожує за вчинення вказаного злочину покарання до 7 років позбавлення волі. Журналісти – не мішень. 6 липня рівно рік минув з того часу, як біля Саксаганської райради на військових навчаннях тяжко поранили В'ячеслава Волка. З цього приводу біля виконкому зібралися журналісти, друзі Славка та просто небайдужі люди, щоб підтримати його під час реабілітації. Активісти надягли бронежилети та взяли в руки плакати, щоб висловити протест військовим за бездіяльність.
Нагадаю, нещодавно військова прокуратура з невідомих причин закрила кримінальне провадження через відсутність складу злочину. Адвокат В'ячеслава обіцяє довести справу до кінця та домогтися справедливого покарання для інструктора, який вистрілив у журналіста. Слава, ми з тобою! Слава, ми з тобою! Слава, ми з тобою! Военная прокуратура немного необъективно рассматривает и расследует данное преступление. Всячески пытается создать определенный ряд процессуальных проблем нам, как потерпевшей стороне, для того, чтобы отстоять свое право на объективное расследование данного преступления. И апогеем всего произошедшего было уже закрытие данного криминального производства, с чем мы в корне не согласны. Естественно, мы обжалуем и надеемся на здраве рішення сторони городського суду. Живе мистецтво. У виставковій залі відкрили виставку анімалістичних картин художниці Олени Плотнікової. Автор експонатів назвала цей захід «Світ України анімалістичними очима художника». Виставкову залу прикрашала класична музика та декілька десятків картин із зображенням різноманітних тварин та комах, виконані сухою пастелью. Серед присутніх були як звичайні глядачі, діти та дорослі, так і колеги, друзі та близькі самої художниці. Як стверджує Олена, усі зображені тварини є реальними, як, наприклад, улюбленець художниці – кіт, що живе у Фінляндії і якого вона намалювала на прохання свого друга. Это за период, наверное, зимней распутицы, когда было неуютно, когда было холодно, когда не всегда выйдешь на улицу, а хотелось яркого и красивого. Получилась такая вот выставка. Она интересна будет не только для взрослых, а и для детей интересна. Я скажу, это семейная выставка получилась, потому что интересно прийти с семьей, вот, и каждый находит в ней что-то свое. Такими були головні події цього дня у викладі журналістів першого міського. Про найважливіші новини тижня у суботу розповість Юлія Ємельянова. А я з побажаннями гарних вихідних прощаюся до понеділка. Приємного відпочинку і до зустрічі в ефірі.